Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. Доброго, недоброго ранку. З вами Олександр Вельмошко. І зараз ми поговоримо про те, що росіяни вже майже добу майже безперервно здійснюють повітряні удари по Одесі та Одеській області ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Що ж відбувалося? Давайте розглянемо ситуацію у хронологічному порядку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще вчора у день 9 квітня приблизно о 15:40 в Одеській області пролунала повітряна тривога, і в цей час росіяни завдали удар однією балістичною ракетою типу «Іскандер-М» по південним районам Одеської області. Потім вже увечері була ціла серія повітряних тривог майже безперервно, і в цей час з літаків тактичної авіації, які перебували над Чорним морем, по Одесі та її околицям були випущені декілька крилатих ракет тактичного типу. Дві з них вдалося збити, але від влучення ще однієї ракети було пошкоджено відкриту територію одного з інфраструктурних об'єктів. Там постраждали адміністративні будівлі. Вже вночі росіяни запустили з території окупованого Криму, з мису Чауда та з Приморсько-Ахтарська кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахет», всього 17 штук. З них було збито 14, за даними командування повітряних сил, 2 над Одеською областю і ще 12 над Миколаївською. І потім вранці теж була ціла серія повітряних тривог, загалом майже всю ніч була повітряна тривога з деякими перервами, було здійснено кілька ракетних ударів двома крилатими ракетами «Іскандер-К» та однією балістичною ракетою «Іскандер-М». Внаслідок влучень в Одесі та околицях пошкоджені транспортно-логістичний об'єкт, ще раз той же самий, пошкоджено інфраструктурні об'єкти та об'єкти енергетики. Двоє людей постраждали. Крім того, у Миколаєві, у Миколаївській області від влучення дрону чи падіння уламків збитого дрону сталася пожежа на території енергетичного об'єкта, яку оперативно загасили, але у Миколаївській області запровадили екстрені відключення електроенергії. Таким чином ми бачимо, що 10 квітня у 80-ту річницю визволення Одеси від нацистських окупантів сучасні нацисти, тобто рашисти, продовжують атакувати саме Одесу і Одеську область. Стежимо за ситуацією далі. До побачення. Слава Україні!